надійти Україні гроші від ЄС та США. Напередодні Америка ухвалила мільярд доларів позики Києву. 20 мільйонів обіцяє надати і Канада. Оксана Глотоцька далі. Угоду про позикові гарантії на мільярд доларів офіційно підписали міністри фінансів України та Сполучених Штатів. Це доповнення до програми кредитів і реформ, яку готує для України Міжнародний валютний фонд. Позикові гарантії відкривають для українського уряду подальший шлях до отримання від світових ринків капіталу доступу до малозатратного фінансування й полегшить перетворення української економіки. Ми розцінюємо підписання сьогоднішніх документів як беззаперечну підтримку з боку Сполучених Штатів у стремлінні українського народу до свободи, демократії і європейських цінностей. Ми розглядаємо сьогоднішню подію як перший крок у наданні широкої фінансової допомоги нашій державі. А Держдепартамент Сполучених Штатів та програма USAID нададуть українському урядові ще 11 мільйонів 400 тисяч доларів на проведення позачергових президентських виборів. 20 мільйонів і нові санкції проти Росії пообіцяла Україні і Канада. У протистоянні з російськими маніпуляціями на сході України Америка готова допомагати, але про військові сценарії не йдеться. Ми розглядаємо різні способи продемонструвати нашу підтримку Україні. Щодо військової допомоги, то в нас немає заяв. Але ми зосереджені на економічних і дипломатичних заходах, які допоможуть розрядити ситуацію. Американські та російські президенти знову поговорили по телефону. Барак Обама стурбований російським втручанням на сході України. Володимир Путін стверджує, що, цитую, подібні спекуляції засновані на недостовірній інформації. За словами віце-канцлера Німеччини Зігмара Габріеля, Росія чітко готова до того, щоб пустити свої танки через європейські кордони. Однак допомагати Україні європейці теж готові лише грішми та обмеженнями проти Москви. Напередодні Рада ЄС із закордонних справ схвалила допомогу Україні в 1 мільярд євро середньострокової позики і 610 мільйонів макрофінансової допомоги. Тепер займуться Росією. Якщо буде потрібно, наступного тижня можна провести зустріч глав держав та урядів на європейському рівні, на якій ухвалять нові санкції. Важливо бути твердим, але водночас відкритим до діалогу. ЄС закликає Москву негайно скасувати мандат Ради Федерації, який дає Путіну право застосовувати російські збройні сили на всій території України. Терористичні дії росіян на сході України обговорювали напередодні в ОБСЄ. Російський представник Андрій Келін повторив, що останніми днями казали і інші емісари Кремля. Мовляв, російського сліду там немає, а силове наведення ладу призведе до громадянської війни. Представник Сполучених Штатів заявив, є ціла низка доказів, що на сході України орудують російські спецпризначенці. Київ демонструє розсудливість. Дії, кваліфіковані як акти тероризму, вимагають негайної відповіді від української влади. Водночас робиться все, щоб знайти вихід із цієї надзвичайно напруженої ситуації шляхом переговорів. В Європі стурбовані й тим, що Росія самовільно підняла ціну на газ для України. Закликають до переговорів з цього питання, а на лист Путіна про газові проблеми між Москвою та Києвом ЄС готує письмову відповідь. Оксана Лотоцька, Факти ICTV.